На своїй сторінці в Фейсбук очільник краю повідомив про наступне. Цитую. Сьогодні представив колективу Ужгородської РВА та головам тергромад району нового керівника Юрія Гузенця. Особисто знаю пана Юрія як досвідченого і професійного управлінця, тож радий вітати його в команді. Воєнний стан диктує серйозні виклики. Спільно з Юрієм Гузенцем обговорили стратегію розвитку регіону, зокрема і подальшу допомогу вимушеним переселенцям, підготовку до зимового періоду, підтримку місцевого та релокованого бізнесу тощо. Упевнений, що в тісній співпраці та за сприяння керівництва держави, уряду та депутатського корпусу всіх рівнів разом долатимемо будь-які труднощі. Вітаю Юрія Гузенця з призначенням на посаду голови Ужгородської РВА. Є довіра, є підтримка. В оновленому складі працюємо далі.